За результатами проведення інструментально-лабораторних досліджень, проби відбирались в 9 точках моніторингу і встановлено перевищення хімічного споживання кисню. Якщо при 15 січня відбирали ми проби і рівень ХСК в точці відбору на межі областей Хмельницької і Житомирської становив 70 мг на сантиметр кубічний, то 20 січня цей показник становив 90 мг на сантиметр кубічний при нормі не більше 50. Все ж таки Понінківська картонно-паперова фабрика своєї діяльності, звичайно, наносить шкоду в річці Хомора. Картонно-паперовій фабриці як суб'єкту господарювання встановлені так звані гранично допустима концентрація скидів забруднюючих речовин в водний об'єкт. За результатами інструментально-лабораторних досліджень нами було встановлено, що дане підприємство перевищує скидує з перевищенням гранично допустимих концентрацій. У зв'язку з чим інспекція звернулась до облводгоспа з листом про перегляд цих ГДК. Крім того, інспекцією було подано позов про скасування дозволу на скиди забруднюючих речовин даному підприємству з перевищенням. В минулому році ця справа була виграна, там, скажімо так, інспекцією, але підприємство оскаржило це рішення, і 5 грудня в 8-му Львівському адміністративному суді відбулось слухання, де суд задовольнив позов картонно-паперової фабрики, з чим інспекція, звичайно, не погоджується. І зараз дана справа знаходиться на касації в Вищому господарському суді. Інспекція контролює в рамках проведення державного нагляду контролю, відбираються проби. І крім того, в рамках проведення кризового моніторингу інспекція також відбирає проби в 9 точках моніторингових спостережень. Крім того, 25 січня також було обстеження очисних споруд фабрики і відібрані проби. Наразі інструментально-лабораторні дослідження цих проб поверхневої води тривають.